партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. Як співали воплі від Оплясова, весна, весна, весна прийде, весна, весна, весна вгамує. І що ви думаєте? Нарешті збувається. На підтвердження цьому прогноз синоптиків на 12 квітня. Цього дня на Тернопільщині вони обіцяють справжні весняні 18 з плюсом. Привіт, мене звати Софія. Я прочитаю прогноз погоди на 12 квітня по області. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний, 7-12 метрів за секунду, день поривчастий, температура повітря вночі 2-7 тепла, вдень 13-18 градусів тепла. Передаю всім гарного настрою. Добрий день, мене звати Софія. Прогноз погоди на 12 квітня. По місту мінлива хмарність, вночі без опадів. Вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 14-16 градусів тепла. 12 квітня – День космонавтики. Саме цього дня у 1961 році Юрій Гагарін став першою людиною, яка полетіла у космос. Втім, як стверджують окремі з істориків, Гагарін був першим космонавтом, який повернувся із космосу. Нехай усе заплановане вами закінчується завжди хеппі-ендом. Побачимось на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.